Чимало громадян України стали безробітними і стають на облік до центру зайнятості. У зв'язку з військовим станом відбулися зміни щодо виплат по безробіттю. Скоротили не лише термін отримання грошової допомоги з 365 днів до 90, але й суму. Новий закон, який прийнятий, вступив в силу з 29 жовтня, він веде мотивацію до праці. Це є закон, який діє в період військового стану. Отримання допомоги по безробіттю замість максимального переліку був 365 днів, тобто до року, сьогодні є 90 днів. Максимальна виплата 6500 замість майже 10 тисяч. Верховна Рада України внесла зміни, які дещо коригують порядок та умови отримання допомоги у разі безробіття. Оскільки кількість людей, які претендують на мінімальну допомогу, збільшилася, правила отримання змінилися. Сьогодні фінансова підтримка навіть перед пенсійникам до одного року. Тому цей закон міняє філософію роботи під час війни. Під час війни всі повинні щось працювати. Це його головна мета. Для того, щоб всіх стимулювати, робити щось для перемоги. Тепер право на мінімальні виплати матимуть люди, які мають стаж до 7 місяців. Якщо трудовий стаж більший за півроку, то допомога становитиме 50% від вашої середньої заробітної плати. Як зауважують у центрі зайнятості, кількість отримувачів допомоги також зменшилася. Сьогодні ми маємо два тижні з хвостиком від цього закону, то кількість отримувачів допомоги по безробіттю зменшилась майже на 1000, а рівень працевлаштування зріс на 7,3%. Головним завданням центру зайнятості є забезпечення роботою людей, що з тих чи інших причин її втратили. Щоб кожна людина їй допомогти знайти роботу, перевчити, перепрофілювати, допомогти сконтактувати конкретно з роботодавцем для пошуку своєї роботи по своїй професії, по своїх можливостях, по своїй кваліфікації. Закон України номер 2622 діятиме під час воєнного стану.